Анатолий Леонтьев, вага 100 кілограмів на штанзі. Дуже гарний старт. We'll be right back.
За зайняте третє місце у змаганнях «Народний жим» серед силовиків з нагоди Дня Незалежності України нагороджується секретар Євген. За зайняте друге місце у змаганнях «Народний жим» серед силовиків з нагоди Дня Незалежності України нагороджується Немирчий Євген. За зайняте перше місце у змаганнях «Народний жим» з нагоди Дня Незалежності України серед силовиків нагороджується Голубцов Ігор. За зайняте третє місце в змаганнях штохання вірі з нагоди Дня Незалежності України серед силовиків нагороджується Леонтів Анатолій. Це наші гості з міста Лиман.